Тернополі відзначили 97-му річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Від Майдану Волі представники влади, духовенства та громадськість пройшли до могил січових стрільців, що на Миколинецькому кладовищі. Там провели мітинг-реквієм, помолилися за душі загиблих захисників українського народу. До заходу долучилися люди різного покоління. Йдемо на цвинтар, на могили січових стрільців. Сьогодні будемо відзначати 97-му річницю дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Ці події зв'язані із Тернопілем. Ми багато знаємо, цей час було подій, брали активну участь наші, зокрема, в Бережанському районі, в інших районах. І сьогодні цей пам'ятний день, ми хочемо вшанувати пам'ять наших бійців. І дуже приємно, що нинішня покоління молоде є гідне слави наших дідів і прадідів, і вічна їм слава тим, які поклали свої голови за честь і славу і незалежність нашої батьківщини. Нам сказала вчителька, і ми вирішили з нею піти і її підтримати разом з нею. На цвинтар до пам'ятнику січових стрільців. Ну, сьогодні такий день, в принципі, важливий для держави, пом'янути Небесну Сотню, пом'янути полеглих героїв. Та й в цілому до родичів заодно зайти на цвинтар, раз же така нагода. Погода гарна, сонечко, організовано, всі знайомих побачили. Та йдемо до могили січових стрільців. І ми прийшли взяти участь разом з колегами. Ми освітяни, дошкільний заклад номер 9.